Кафе з єнотами відкрили у Харкові. І успішно. Люди готові стояти в черзі, щоб погратися із хижаками. Завдяки маленьким тваринам в кафе щодня приходить до 200 людей. Єнотів ще крихітними викупили на екофермі. Зараз вони перебувають в кімнаті із звуконепроникним склом, спеціальним освітленням, іграшками і зоною відпочинку. Утримання єнотів затратно. На одного в місяць йде близько 60 доларів. Раз на добу господарі накривають для вихованців шведський стіл із ласощів.